Кількість новобудов у Харкові все збільшується. Тим часом навколо зростають проблеми з аварійним ремонтом міських мереж і, як один із наслідків, жахливий стан доріг. Докладніше у сюжеті. Клочківська вулиця є осередком багато інфраструктури і постійного будівництва нових багатоповерхівок. Поблизу з одного боку вулиця Романа Ролана, а з іншого – вулиця Лопанська. Дорога останньою вже кілька років є одним з жахів водіїв і місцевих жителів. Відтак до будинку під номером 31 10 поверхівки, кажуть місцеві, дістатися нормально не можуть, не вистачає гелікоптера. Чудові дороги. Гелікоптера не вистачає. З дитином складно гуляти. Це щось невиносиме, тому що якщо їдеш на машині, то, а якщо, не дай Бог, то одна капля дождя, ви розумієте, що, ну, во-первых, ям не видно, дорога така, і вдруге, не пройти навіть, тому що в нас немає зовсім проходу додому. З дому, з мікрорайону вийти невозможно. Сапоги треба отакі одягати, а так тут йти невозможно. Яма на ямі, от якщо ви пройдете до самого Будмена, це кошмар. Є кілька проблем району поблизу Клочківської. По-перше, ями на асфальті буквально по щиколотку. По-друге, постійні прориви водопроводу. А через такий стан водопроводу осідає будинок по вулиці Лопанській, 31. Розворочено тут все. В страшном состоянии. Трубы текут, вот там раскопано постоянно за домом, если зайдете, снимете. Тут просто кошмар, это непередаваемо. Перше, що дороги підмиваються, друге, підмивається наш будинок, в якому я мешкаю, тому що він вже почав присідати. Ганна – мешканка цього будинку, яка приїхала сюди всього 2 тижні тому. Вона теж вже встигла відчути на собі усі негаразди вулиці Лопанської. По-перше, є дуже багато вибоїн, а також Харківводоканал зараз створює нам таку ситуацію, як ви бачите, ось вони вже щось зробили, але не доробили, пішли далі. Тут залишили замість гарного асфальту, який був, багато дірок і щебінки. За словами місцевих, навколо будинку все перерито водоканалом. Вже як півроку. Така ж ситуація і на сусідній вулиці. Звісно, відключення води – теж постійна проблема місцевих. Це відбулося останній раз 3 рази підряд. Потім розірвало ще там далі по вулиці. Також застаріла мережа водопровідних труб та тепломереж не витримує навантаження великої кількості підключень, новобудов. Комунальні служби латають прориви, як можуть. Тим часом, як місцева влада, замість того, аби комплексно підійти до вирішення проблеми, тільки погоджує нові забудови. А харків'яни змушені страждати від неякісних послуг, постійних ремонтів і бездоріжжя. Ну, коли новострой був, казалось, що там нові комунікації, але чомусь за домом рвет трубы каждые 2 дня на третий. Они выкапывают, только закапывают, вода выходит. Они приезжают по новой. И так год за годом, постоянно, бесконечно. Мережи старі, а ставят новобудовы, соответственно, подключаются до старой мережи и думаю, что мережа просто не витримує. З початку року по сьогоднішній день тільки за однією адресою по вулиці Лопанській службу 1562 зафіксовано 16 заявок від жителів будинку. Серед них 13 заявок є аварійними. Частіше за все усували протікання водопровідних труб. Ми постійно дзвонимо 1562, це вже, ну, якщо беру трубку, то говорять: «Добрий день, Любов Миколаївна». Потім дзвонили до місцевої влади і писали письма. Мешканці будинку просто втомилися від постійних потопів і вважають, що такі проблеми повинна вирішувати міська влада, а не комунальники. Хто повинен займатися цим питанням? Я думаю, влада місцева. Влада повинна піклуватися якось. Я дуже розумію, що зараз дуже складно з бюджетом. Я дуже розумію, що зараз кризис. Я все розумію. Але якось все одно треба ці питання вирішувати. Я думаю, що вона зобов'язана. Тому що те, що тут відбувається, от 15 метрів туди до Павловки добратися, просто ж там зробили красоту. Ну, неужели здесь нельзя такую же красоту? Или там другой депутат, или там другой живет,
кто-то, не хочу говорить. Но там почему-то вылезли. А здесь забытая территория, здесь никому ничего не нужно. Нічого не потрібно міській владі, чия основна відповідальність – забезпечити життєдіяльність міста та комфортне життя пересічних жителів. Еліна Бардакова, Дмитро Позняков. Вечірні новини.